Почнемо випуск із сумної новини. У Дніпрі, отруївшись грибами, помер 7-річний хлопчик. Напередодні ввечері школяра у вкрай тяжкому стані госпіталізували із ознаками харчового отруєння до 6-ї дитячої лікарні. Медики зробили все можливе, але токсини вбили дитину. Біологічну смерть констатували вранці 3 жовтня. За фактом загибелі відкрили кримінальне провадження. В офіційному повідомленні йдеться, що хлопчик збирав гриби разом із батьками і скуштував блідої поганки. А от за інсайдерською інформацією 9 каналу, до смерті призвели небажання батьків надати дозвіл на переливання крові, яке могло б вивести токсини з організму малого. Розповідають, що родина належить до громади зі специфічними релігійними переконаннями, яке заперечує такі процедури. Зараз робота поліції направлена на встановлення всіх обставин вказаної події. Ми будемо спілкуватись із батьками. Щодо кваліфікації, тут можливо буде внесення до єдиного реєстру за ознаками злочину, стаття 166. Це злісне невиконання батьками своїх обов'язків щодо дитини. Також може бути і залишення в небезпеці. Слідчі будуть вирішувати, чи був злочинний умисел, тому що призвело до таких тяжких наслідків.